З настанням холодів у кожного птаха з'являється два основних завдання – перезимувати і запастися їжею. Багато видів птахів є перелітними, тому вони відлітають у теплі краї. Однак є й такі, що залишаються в Україні або навіть спеціально прилітають в наші регіони. Птахи, що прилітають зимувати в Україну. Золотомушка жовточуба. Взимку кочує по всій території України. Вони прилітають на зимівлю ще в жовтні. Зимують в Україні з жовтня по квітень. Снігур звичайний. Вони, як і корольки, гніздяться в Карпатах і на Поліссі. Кочує по всій території України. Тримаються з грайки. Харчуються горобиною, крилатками ясен. Прилітають на зимівлю з жовтня по квітень. Чечітка звичайна. Часто залітають великими зграями, але не щороку. Іноді їх можна побачити разом із чижами або коноплянками. Прилітають на зимівлю з листопада по березень. Сорокопут сірий. Гніздяться вони на півночі, але взимку їх можна помітити на всій території країни. Прилітають на зимівлю з жовтня по березень. Плиска гірська. В Карпати на зиму прилітає плиска гірська. Вони обирають для зимівлі місцевості біля проточної води. Прилітають на зимівлю з грудня по квітень. Дякую за перегляд, підписуйся та не пропускай нові відео!